Ну і трохи змістимо зараз фокус на південь. Головне управління розвідки і координатор проєкту МВС «Шукай своїх» Володимир Золкін з'ясували нові подробиці перебування окупаційних військ у Чорнобаївці. 26-річний сержант Росгвардії, розвідник-водолаз, уявіть собі, таке теж є, Андрій Флеєр, розповів, що після знищення Збройними силами України їхньої техніки і солдатів Чорнобаївці останки своїх 200-х окупанти вивозили кількома завантаженими Уралами. Ну і варто зазначити, що на позиціях у цьому районі, на Херсонщині, Флеєр, за його словами, перебував до середини березня. 15 марта були розбиті артилерії ВСУ, артилерії, ну, тобто накривали снарядами нас 15 марта. Після чого отримали приказ і відступили за мост в ліса. Непосредственно, когда артобстрел был 15 марта, тогда, да, было очень много техники разбитой. То есть взорванной техники очень много было, попадания, ну, непосредственно прямые по технике. Через полтора примерно часа мы убывали оттуда, полтора-два часа убывали после обстрела. Туда возвращались люди. Уже, ну, как дальше нам сказали, что непосредственно на свои позиции.